Розпочинається чергова зустріч, продовжується відбірковий раунд, продовжується група D, відбір до груп Gold, Silver, Bronze. На цей раз Assistant Group та Central Yard зійдуться між собою. Для Central Yard це дебют у звітному сезоні. Перша зустріч для них, отож про них, за ними будемо дивитися. А Assistant Group вже дві зустрічі провів, одну перемогу, одну поразку має. Це колектив, як ви згадалися, три залікові бали, і у цій групі ще дуже багато питань. В принципі, будь-який колектив, крім певно Матадор Усановка, який вже двічі програв перед цим Топіару, це була друга поразка, може вийти у Gold Division. У Топіару 6 залікових балах при трьох іграх, у Бігусу 3 при одній грі. У Assistant Group 3 при двох зустрічах. У Central Yard'у це, повторюсь, перша зустріч. Тож в них все ще попереду. Їх шанси можна буде оцінювати вже протягом їх ігор у цій відбірковій групі. Давайте поки що подивимося склади команд Central Yard. Їх склад. Цисар номер 9, Хоменко третій номер. Другий номер Кононенко, Бессонов під сьомим. Ільящук номер 90, і подивіться, що. Одразу небезпечний момент у Central Yard'у, і продовжуємо. Голкіпер команди Роман Башаєв номер 13 та Васильєв 17 номер. Зараз у нас пауза. Опинився на газоні гравець Assistant Group. Але готовий продовжувати зустріч. Самостійно піднявся. А ми переходимо до складу Assistant Group. Без номеру Антон Буров, Леонід Василець номер 17, Юрій Грабовенко третій номер. І ось перше порушення правил. Це розійшовся. Спочатку раз хлопця на газон поклав, вибачився, там було без порушення правил. Тут же відверто фолив капітан команди Central Yard'у. Ну і так мало хто може вистояти проти потужного дев'ятого номеру Central Yard'у. І все ж таки з другої спроби він виключає Юрія Грабовенка третього номеру з гри. Ну, навряд чи. Не навряд чи, а 100% це не було яким задумом. Просто так збіглися обставини. Цесар двічі вибачився, але Грабовенко треба трохи відновитися. Ми продовжуємо склад Assistant Group. Максим Голуват номер 69, Павло Кабиш номер 14, Роман Ковальчук 23 номер, Євгеній Кросун номер 77, Антон Неруш 21 та без номеру Віталій Костина. Ну і друге фол одразу за першим для Central Yard'у, поки ми розбиралися зі стартовим складом Assistant Group. Дуже швидко хлопці починають фолити, ще 4 хвилини зіграли, тільки 3 пройшло, і вже двічі Central Yard правила порушив. Зараз хлопці відбиваються, Менко м'яч за межі поля вибиває. Ковальчук в дотик вперед. Бачимо, Assistant Group намагається першим номером грати, контролювати м'яч. Контролювати намагаються його вони на чужій половині поля. І що зараз? Зараз буде кутовий, як я розумію, для Assistant Group. Ковальчук прострілює на дальню стійку, нікого з партнерів там не було. Від воріт для Central Yard. Навіть не від воріт, а аут. Розіграли його хлопці. Цисар розпочне атаку своєї команди. Діє праворуч. Ну, Ільящук дуже швидко повертає.
ліворуч. Намагається тепер, бачимо, Троль'ярд грати першим номером, контролювати м'яч. Трохи ось вже вони на чужій половині поля. Неточна передача від Цисаря. Перехоплення від Павла Кабиша. Той повертає на партнера. Євгеній Красун ставить корпус, але все ж таки витикається під ніг. У нього м'яч і кутовий ще один для Assistant Group. Цисар набирає швидкість, крізь всіх проходить, сам іде, сам зупиняється, отримує заду по ногах. Зараз так викликнув, що партнер навіть його перелякався і не влучив по м'ячу, але залишається Центр'яр з м'ячем, ліворуч удар, не залітає. Ось вже перший небезпечний такий момент від Центр'яр. Перше ми бачимо в дії голкіпера Assistant Group. Удар на цей раз вище воріт від Бессонова. Не від воріт. Залишається м'яч в межах поля, але все ж таки не вже не для Assistant Group. А от для Central Yard буде врешті-решт м'яч викотився за межі поля, і чергова позиційна атака від Центральярд. Вирівнюють хлопці гру, перші декілька хвилин Assistant Group намагався вище грати і з м'ячем більше. Зараз бачимо повністю на своїй половині поля. Розташовуються хлопці без м'яча, не поспішають його собі повертати. Опонент сам прийде, ось зараз він прийшов і м'яч повернув асистенту. Щоправда, ненадовго знову Цисар. Як тільки атака Центральярду, так одразу Цисар, зараз він сам пробуває, взяв ініціативу на себе, був рикошет, і кіпер спокійно після цього м'яч забирає. 2-2 від Assistant Group, не вдала передача, і аж ніяк Євгеній Красун до неї не встигав. І знову Цисар. Пішки, валіяжно, посміхаючись, немов на камеру зараз позує капітан Сент-Лотвіра, то ось він не дав передачу на Бессонова, той тепер намагається самотужки, і обіграв опонента, і другого обіграв, і третього обіграв, і лише останній заблокував цей удар. Все в межах правил, але залишається, залишався Сіснеру з м'ячем. Бачимо, що за рахунок дикої жорсткості Сент-Лотвіра намагається забрати м'яч. Все в межах правил, ну принаймні в цих двох епізодах. Але максимально не соромляться, максимально жорстко хлопці витикають м'яч з-під ніг опонента. І це певний психологічний тиск, звісно, створює на Assistant Group. Ковальчук зараз відкрився від опонента, віддав на фланг, сам забігає, можна прострілювати на дальню, не проходить передача. Відбивається Центральярд і одразу вихід один в один, пробиває і забиває Бессонов. Чудово обігравши один в один опонента і поклавши м'яч у дальній кут, тут без шансів для голкіпера, відмінна реалізація від Бессонова на 9-й хвилині, на 8-й навіть хвилині зустрічі. Бессонов відкриває рахунок забитим м'ячам у цьому протистоянні. І бачимо, що Центральярд розпочинає цей розіграш, цей зимовий сезон сільськогосподарських Київ з позитивної ноти. Так, ще матч не дограли, але бодай перший м'яч вони саме забили, а не пропустили. Подивимося, як відповість Assistant Group. Зараз вони знову захищаються. Зараз вже поворотом Ільящук пробивав і зробив це дуже потужно під поперечку, пославши м'яч, але голкіпер врятував в цьому епізоді. Знову Бессонов в центр. Удар буде. Боротьба біля штрафного майданчику Assistant Group. Все ж таки хлопці відбиваються, все ж таки буде відворіт. І відкладений фол для Assistant Group. Це перший фол для Assistant Group, проти, нагадаю, двох у Central Yard. Ой,
І ось вже за другим іде і третій фол. Central Yard знову повертається до того, що правила вони порушують. І так, при такій жорсткій манерігрі не дивно, що хлопці вже три фоли назбирали за менше ніж 10 хвилин. Зараз саме вони в атаці. Безсонов прострілює. А партнер пробіг вже лінію передачі. А от для Assisting Group. Башає від воріт, водить на ближнього. Ми бачимо, що власну половину поля Централ тільки пішки проходить. Це і не дивно, враховуючи низький оборонний блок. Assisting Group. Удар від Бессонова, йде на дубль. Сьомий номер Централ Ярду. І Грабовенко з'являється він. Знову на футбольному полі оговтався після двох поспіль стиків з капітаном Централ Ярду на початку зустрічі. Цісар. І закидання. Бачив, навіть озвучував це Іван Цісар. Забігання партнера, мовляв, я бачу, і потім як видав, але... Трохи зовсім трохи засильна виявилася ця передача, і як наслідок партнер дістатися до неї не зумів. Зараз дотик, намагання пробити, але Башаєв якісно діє в цьому епізоді. Непогано зараз розібрався Бессонов, зберіг м'яч для своєї команди, залишив його капітану і пішов роздити праву бровку. Йому якраз сюди м'яч і прийшов. Бессонов... Знову переведення, діагональне, понизу не проходить. Але з м'ячем Централ-Яр залишається. І яка передача від Бессонова, на цей раз вона вже якісна, на цей раз вона вже знаходить партнера, але той не зумів переграти голкіпера, пробивши прямо в нього. Грабовенко змішується в центр, знову міняє напрямок руху і ще раз. Тепер вже зупиняється. Грабовенко знову пришвидшується. Всіх обіграв, залишив на партнера. Тиб'є і Башаєв рятує після потужного пострілу Євгенія Кросуна. Але все в цьому епізоді зробив саме третій номер Юрій Грабовенко. Можливо, завівся. Можливо, зізлив його жорсткий прийом опонента на початку зустрічі. І зараз намагається віддячити їм. Куливатий. Максим з м'ячем зараз намагався віддати вертикальну передачу, не проходить. Друга спроба. Куливатий знову з м'ячем, на цей раз поперек грає. Йому партнер швидко м'яч повертає. Assisting Group треба щось змінювати, треба додавати у грі з м'ячем, адже вже 13 хвилин пройшло і не так-то і багато моментів у чорно-жовтих, які, нагадаю, програють вже з 8-ї хвилини. Централ Ярду 1-0. Так, часу ще забагато, але навіщо? Навіщо відкладувати на другий тайм те, що можна зробити у першому? Зараз жорстко, але все знову в межах правил. Цисар з м'ячем, віддає по ближній бровці. І проходиться передача і пробиває Ільящук. І знову на виході впевнено грає голкіпер Assisting Group. Грабовенко набирає швидкість, зупиняється, знову вмикається, до цього ми вже бачили в нього, але це не перестає працювати. І що зараз ледь у власні ворота, за ці Централ Ярду м'яч не закотили, обходиться для гравців у білих футболках. Ільящук залишає на Цисера, той перетинає середину поля. Вже не можна голкіперу, Цисер розвертається назад. І якби тут
трохи більше вімкнувся. Асистент груп, можливо, було б і швидше перехопити, але і так вийшло, що правда, Роман Ковальчук невдало. Передачу віддає, ну і тайм-аут. Повертається команда на футбольне поле, використав право на тайм-аут Central Yard. Хлопці відпочили, виключно для цього брали, адже два гравці на лаві запасних і лише один з них польовий. Тож, самі розумієте, фізичні кондиції команди Central Yard і необхідність такої хвилини передишки. Удар від Assistant Group, ну а хлопці, опоненти Assistant Group, мали цей час якось конструктивно провести для того, аби видозмінювати модель гри, для того, аби якось відповідати опоненту, який вже встиг відмітитися десь забитим м'ячем. Є в них ще трохи більше 4 хвилин ще у першому таймі і весь другий. Бессонов сам розвертається, набирає по правому флангу, продавлює опонента, зупиняється. Бессонов сам далі намагається грати, але вже вбиває Павлока, бо ж м'яч у нього з-під ніг. А от для Central Yard. Ільящук отримує передачу, повертає на Бессонова. Знову Ільящук, чому б не пробити, якщо з лівої вдасться, ні. Прибирає під праву, повертає в кут м'яч на партнера. Як Бессонов зараз тут розібрався. А ось голкіпер вже обіграти не дається. Закидання вперед. Ковальчук. Треба було швидше приймати м'яч. Скидка на дальню. Удар 1-1. І так піде Роман Ковальчук. Покотив. Розібрався з опонентами. Притримав м'яч. Покотив на дальню. І там вже Павло Кабиш якісно відпрацював. Дотик пробивши повз Романа Башаєва. Рахунок стає у нас 1-1 на 17-й хвилині зустрічі. Assistant Group, бачите, скористався тайм-аутом Central Yard більше, ніж сам Central Yard. Ось це вже цікавіше. Нічийний рахунок завжди цікавий тим, що обом колективам треба максимум зусиль прикладати для позитивного результату у відбірковому етапі. В принципі, очки розтринькувати не можна, адже кожен заліковий бал може суттєво вплинути на турнірне становище. Тим паче в групі із 5 колективів. Мишаєв швидко вводить м'яч в гру, а ось далі передача йде також швидка, але вже неякісна. Хоменко високо і неточно віддавав на партнера у простій ситуації, яка зовсім не вимагала від нього таких дій. Ну, як наслідок вже Юрій Грабовенко з м'ячем на власній половині поля. Закидання вперед, Башаєв
мав, звісно, перевагу над Павлом Кабишем. Він і сам повище, ну і мав право використовувати руки, якими, власне кажучи, і відвів загрозу від своїх воріт. Непогано стінку, тільки понизу. Понизу треба було повертати. І знову Хоменко віддає невдалу передачу Ковальчук. Башає, вистрібує і обезброює опонента в яскравому елегантному стрибку. Дісталося Івану Цисарю зараз. Пішов він на бровку. І повертається зустріч. Поновлюється зустріч. Ось розпочнеться остання хвилина першого тайму. 1-1 на табло, нагадаю. Виходить за межі поля, буде від дворі. Від дворі для Assisting Group. Ковальчук отримує передачу. Він тут поруч з голкіпером розташувався. Кабиш. В центр Грабовенко. 3-3 від Assisting Group. Ну що, остання хвилина, чому б не вийти вперед? Але в свого Грабовенко влучає, пробиваючи поворотами. Тепер одна з останніх спроб для Central Yard. Бешаю так само з ближнім. Далі по лівому флангу розвивається атака Central Yard. Переведення на інший. Вперед не дала передача. Відворіт для Assisting Group. 20 секунд до перерви. Кабиш, він тут один з м'ячем. Один на всю половину. Зараз в нього Ковальчук підключається до того, аби допомогти розпочати цю атаку. Але її вже час скоро завершувати. 10 секунд до перерви. Ковальчук під праву прострілює. Не доходить до партнера передача. Відбувається Central Yard. Непогано, але далі не виходить. І лунає свисток на перерву. 1-1 рахунок.
Розпочинається у нас другий тайм протистояння між колективами Central Yard та Assistant Group. 1-1 на табло. В принципі, доволі рівна гра від обох колективів на 8-й хвилині. Бессонов рахунок відкрив, а на 17-й Кабиш зрівняв. Ось так на цьому і зупинилися команди. В цілому важко виявити, визначити команду, яка більш якісно провела перший тайм. Можливо, трохи яскравіше видав Central Yard, але зовсім не суттєво. І в другому таймі все, що завгодно може статися. Зараз Обріцька від Central Yard. І Гробовенко розпочинає контрвідповідь 3-2 вже. Дочекався він зліва партнера, йому повертає той Гробовенко на дальню. Кабиш! Гробовенко! Не треба вже з носка якось його запхати у ворота. Ні, Цисар кістьми лягає під м'яч і зберігає його для своєї команди. І розвертається. Віддає ближньому. І зараз треба біля власних від простоти діяти. Не треба зараз привозити небезпеку у власному штрафному майданчику. Ну і, в принципі, малюнок, бачимо, зберігається з першого тайму. Дуже неспішно розпочинає свій атаки Central Yard. І нічого проти цього немає Assistant Group. Цисар вже на чужій половині поля, майже весь Central Yard, ось лише тільки Бессонов, який м'яч отримав на власній. Далі в боротьбу партнеру, і то подивіться, як йому вдалося це зробити, зберегти м'яч для своєї команди. Виглядало це дуже ефектно. І врешті-решт аут для Central Yard, який врешті-решт виконаний неправильно. Неправильно вив його Труль Ящук, нещодавно запровадилися нові правила виводу м'яча за ауту. Тепер виключно з лінії треба м'яч вводити. І поголовно величезна кількість команд допускається цих помилок. Виключно через те, що не знають або ще не звикли до нових правил гри у футзал. І так декілька ще турів, декілька раз хлопці м'ячі повіддають за ауту і відійдемо вже ми від таких аутів, то від одних, то від інших. Ну, зараз Central Yard на чіплені поля, Хоменко ліворуч, Бессонов не зумів цю передачу прийняти, аут для Assistant Group. І ось знову, бачите, ось знову покотився м'яч, розводить руками гравець Assistant Group, не розуміє, що трапилося Максим Головатий, але аут був введений неправильно. Удар від Цисара і тільки стійка рятує зараз Assistant Group від другого пропущеного м'яча. А тут Роман Башаєв, немов справжній лев, ричить і лякає, розганяє всіх в окрузі в радіусі 5 метрів. І навіть м'яч вилетів від цього потужного крику за межі поля. Вливати триває атака для Assistant Group. Залишається м'яч в межах поля, вдається зберегти його для своєї команди Дмитру Ільящуку. Зараз Кононенко в центр на капітана. Цисар набирає швидкість, оцінивши обстановку, прокидує собі наліво, прострілює і завершується ця атака ударом, але завершується ударом не точно. І що? Зе метра не влучає гравець Central Yard у ворота, і чим викликає незадоволення від партнерів. Такі нагоди марнувати, звісно, не можна. Таких нагод в нашій грі небагато.
в цілому дуже обмежена кількість моментів, і коли марнуєш такі, то це вкрай важко переноситься партнерами. Викликає негативну реакцію. Ще один удар тепер від Assisting Group повз ворот. Сесар обережніше, треба біля власних воріт, Грабовенко проти нього. І правила порушує. Юрій, можливо, згадуючи... Можливо, згадуючи епізоди на початку першого тайму, адже саме Цисер викочив його з гри на декілька хвилин. Бессонов непогано, і дотик забиває. Централ Яр другий м'яч, посилаючи його під поперечку. Дмитро Ельєщук. Дмитро Ельєщук неймовірно якісно зіграв в цьому епізоді. Ну, спочатку Бессонов протягнув м'яч, гарно покотив, але покотив на кут і... Все одно Дмитро Ільщук знайшов нагоду для удару, знайшов нагоду для якісного удару і на 27-й хвилині зумів все ж таки вивести вдруге по ходу зустрічі Централ Ярд вперед, поклавши м'яч під поперечку. Ну і ще раз визначаємо гольову передачу Богдана Бессонова. Грабовенко розіграв кутовий Централ Ярд, Assisting Group, обрізка, Бессоном мчить вперед, зараз головне зберігати спокій. Assisting Group, який зараз, пропустивши другий, ледь не пропускає і третій м'яч у власні ворота. Ну, а Централ Ярд навпаки, треба додавлювати опонента, поки є така можливість, адже, повторюсь, при такій рівній грі треба все використовувати, що може принести користь твоїй команді, і зараз морально зрозуміло, що Централ Ярд на підйомі, і питання тільки, як вони це використають на табло. Зараз Централ Ярд кутовий заробляє. Цисеру. Стоїть, тут важко стоячи щось вигадати небезпечне, треба виводити м'яч з кута, і залишається все ж таки Цисер м'ячем, розвертається, пробиває, заблоковано цей удар, але атака триватиме для Централ Ярд, адже від ноги захисника м'яч покинув межі поля. Удар в дотик, заблоковано. Друга спроба буде. Так, вийшов м'яч за межі поля. Ящук, через нього м'яч виводиться з ауту, переведений на інший фланг, ось Романа Башаєва підключили до цієї атаки, він з ближнім, тепер знову можна з ним зіграти, дотик до опонента був, але сам чуть вперед Бессонов, поки всіх два рази не обіграє, Бессонов не заспокоїться, але м'яч втратив і підстраховує Цисер, не дає Ковальчуку першим дістатися до м'яча, Башаєв таку цікаву передачу щойно віддав. Цисар! Що робить Цисар? Самотужки привозить він м'яч на власні ворота. І ще до пропущеного м'яча Цисар сам зрозумів, що він накоїв, і не стримав емоцій, чудово описуючи одним словом свої дії у цьому епізоді. І воно як-ніяк яскраво підкреслює, да, зроблене капітаном Централ Ярду. І Павло Кабиш так оформлює дубль, підкарауливши. Хто ж міг подумати, що так на рідному місці опонент біля власних же воріт подарить тобі не тільки момент, а ще й забитий м'яч. Тож на 29-й хвилині Павло Кабиш зрівнює рахунок, оформлюючи дубль, двічі забиваючи у дотик. Ну і сидить, якщо ви можете побачити зараз на камері, засмучений праворуч від воріт капітан Централ Ярду, обдумуючи свої вчинок, а зараз ледь його команда не пропустила і третій м'яч, і це взагалі був подвійний удар для капітана. Кабиш набирає швидкість.
Зараз команда має підтримати свого капітана, забивши третій м'яч для того, аби той поскоріше забув про скоєний проступ. Зараз ви знову можете спостерігати за ним в об'єктивах камери. Так, шкода, шкода Цисера, але, повторюся, команда має зараз піти вперед і змусити Цисера повернутися на поле, вже забувши про скоєне. Башаєв, закидання вперед, не проходиться передача. Кабиш, знову Павло з м'ячем, не точно віддає. Одразу вимикається у відбір, але не дається зробити. Ільящук під праву. Закривають. Подальше просування його з м'ячем. Все в межах правил. Знову Кабиш, подивіться, як вмикається Павло після другого забитого. Віддавав зараз на Ковальчука, але відпрацьовує Хоменко. Ой, перепрошую, Кононенко в захисті. Грабовенко назад, Ковальчук. Удар, і Башаєв забирається м'яч до рук. Ілящук знову мчить по лівому флангу. Він також у другий тайм яскравіше проводить, забивши, повірив в себе, відкрив друге дихання і зараз літає наче по полю. 90-й номер Central Yard'у раз за раз накаляючи обстановку біля виріт опонента. Небезпечний удар. І ще одна нагода. Стійка! Не забиває. Не забиває Євгеній Кросун. Ну, бачимо, важко Central Yard'у оговтатися від пропущеного м'яча. Зараз ледь не пропускають хлопці треті. Ну і Іван Цисер з'являється на футбольному полі, аби йому самотужки виправляти ситуацію, до якої ж він самотужки і призвів. Кросун. Кросун в центр віддає. Удар повз ворота. І що коїться у тій зоні? Нещасливий правий фланг оборони Central Yard'у. Зараз вже Бессонов ледь не привіз пропущений м'яч, але якось опонент вже не очікував, що двічі поспіль так повезе їм, і не зуміли реалізувати. Цисер праворуч, Бессонов зміщується в центр, Богдан віддає ліворуч на Цисера і заблокований його удар. І подивіться, яка обрізка, який провал у захисті. 2 в 0 від центру Assistant Group. І що? І знову стійка. І знову стійка від Євгена Кросуна. Тотальне невезіння 77-му номеру. Двічі він в убойній позиції, вбивчій позиції, влучає у стійку, марнуючи дві 100% нагоди вивести свою команду вперед. Ну і тайм-аут. Терміновий тайм-аут у нас для того, аби привести до ладу свою гру.
Повертаються команди після тайм-ауту. 6 хвилин 20 секунд до завершення зустрічі. 2-2. Ну і, друзі, другий тайм у нас набагато цікавіший за перший. Так, рахунок по таймам 1-1, що в першому, що в другому. Але скільки емоцій, скільки вже і швидкостей додалося, і таких незрозумілих помилок, обрізок, в першу чергу від Central Yard'у. Не реалізація тотальніша від Assisting Group, а саме від Євгенія Корсуна в першу чергу. Все це вкупі робить другий тайм дуже і дуже цікавим і дуже і дуже непередбачуваним. Чим же завершиться ця зустріч, я думаю, ми не дізнаємося до останньої хвилини. Не буде зрозуміло. Боротьба біля кутового, біля воріт Assisting Group, іначе відбиваються хлопці, але заволодіти ініціативою, перехопити м'яч остаточно не вдається. Ось же центральний і Башаєва підключає до власних атак. Як зараз намагався закрутити опонента Кононенко, але натомість закрутив лише сам себе і також емоційно та жартівливо коментуючи погоду вже свого віража, власні дії після того, як вже закрутився, але, на жаль, все це я не можу передавати вам у ефір. А от для Assisting Group. Цисар, перехоплення передачі від опонента, розпочинає цим атаку власної команди. Ось зараз Кононенко далі по флангу м'яч запускає. Перепрошуюся, Кононенко, так, все вірно. Кононенко був, але вже варто захищатися йому. Передача вперед, голеватий, Грабовенко в ближню, 9 мітів, але так і не влучив. Але не варто відлежуватися, нема часу це робити. Аж вже Ільящук мчить вперед, і він пробиває, і вже небезпека біля воріт Assisting Group. Це приємно спостерігати, цим приємно дивитися. Такою величезною кількістю моментів, швидкостей. Ну і залишається питання відкрите лише стосовно реалізації власних моментів. Бачимо, що у другому таймі їх в рази більше, ніж у першому, як у Central Yard, так і у Assisting Group. Але забили хлопці поки що рівно стільки ж, скільки і до перерви. А грати залишається вже менше 4 хвилин. Тим часом у нас до завершення зустрічі і, ну, не знаю, чи задовільнить нічийний результат, бодай кого сьогодні. Серед тим часом кутовий заробляє. Адже, повторюсь, у першої команди вже 6 очок після 3 ігор. У Assisting Group після, в разі, якщо матч так і завершиться, після 3 ігор буде 4. Ну, а для Центргарду це буде перше залікове очко. Закидання вперед, непогано. Скидка на Ільящука. В нього вже починає. Ось дивіться, є м'яч. Іван Циса реабілітується. Ось тепер вже остаточно. І як подивіться, це дуже красиво, як команда підтримує свого капітана, аплодуючи дуже довго і гучно. Молодці. Молодці хлопці. Вони чудово розуміють, як і ми всі з вами, емоції, які пережив за останні хвилин 5-10 їх капітан, і в цілому, не тільки за цю зустріч, і чудово вони його підтримали, і це виглядало дуже і дуже красиво. Ну і тим часом на 18-й хвилині другого тайму ми все ж таки це відзначимо. Іван Цисар, повертаючись на футбольне поле, забиває матч і м'яч, і який м'яч забиває Іван Цисар. Можливо, не хочу, звісно, забігати наперед, але можливо це переможний м'яч, але враховуючи прагматизм того ж Івана Цисара та в цілому його команди, хлопці не будуть соратися зараз тримати м'яч корпусом ось там в районі то однієї бровки, то іншої. А чи знайде в собі сили Assisting Group активно цьому протидіяти, які зараз без м'яча і які зараз будуть мати кутовий на власні ворота, це ще питання відкрите. У
Ось зараз на кутовому ще секунд 10-15 Центролат виграє, навіть навіть більше, адже на Башаєва м'яч відкатують, йому вже не можна. Прикра помилка, Кабич одного обіграв, після обрізки. М'яч іде ліворуч, удар повз ворота. Повз ворота летить м'яч. Башаєв зараз, певно, подумав все, що тільки можна було подумати про гравця Сейнсу, який з бровки подав йому м'яч, намагався зараз, не поспішаючи, Роман, останні секунди не чистого часу вбити, а йому так швидко і точно м'яч подали. Ну і тут Башаєв випускає м'яч, сам себе зараз криком напугав і випустив м'яч за межі поля, але кутовий невдало розігрує асистент групу, що правда швидко його собі повертають. Вливати далі, Башаєв! Це могло бути дуже небезпечно, це було небезпечно, Павло Кабиш зараз ледь не забив третій м'яч для команди, ледь не оформив хет-трик, але у підсумку лише правила порушив. Закидання вперед. Ну, 2 секунди під час польоту м'яча Central Yard виграв, але не більше. 38 секунд грати. Ковальчук всім польовим складом асистент груп на чіплені полі. Чи не варто застосовувати п'ятого? Втрачати вже нема чого. Ковальчук не зрозуміло рішення. Відверто кажучи, останні секунди, останні атаки, і так їх марнувати, це не найкраще рішення. Ну і тайм-аут за 28 секунд для Central Yard. Що повертаються команди, ось ось пролунає свисток, який дозволить дограти ці 28 секунд. Є вже свисток, Башаєв вперед, там зовсім сам гравець Central Yard зараз. Натомість, аби захищатися, Central Yard ледь четвертий не забив. І з м'ячем хлопці залишаються, ну тут головне дотримати. Так, через Башаєва це декілька секунд, яких вже і не так-то багато. 15 секунд. Швидше треба Башаєву на власній половині поля з м'ячем розлучатися. Цисар біля власних воріт, це небезпечно, але іншого виходу немає. Цисар на лінії м'яч. Цисар випускає. Від кого? Від Цисара. 3 секунди і аут для асістинг груп. Трохи не дотягнув капітан. Трохи не дотягнув капітан і залишив ще 3 секунди. А тим часом жовта картка для гравця асистинг груп, але кого вже це хвилює? Тут головне здобути позитивний результат. І вже в 5 польових на 2 секунди тільки наважується асистинг груп грати. Скидка, удар, рикошет, добивання, лунає свисток. Немає третього м'яча. Ми вітаємо Central Yard із вдачним дебютом і першими трьома заліковими балами та перемогою 3-2.